Доброго вечора, 20.30. В ефірі Суспільного мовника «Поділля-Центр». Випуск новин четверга, 11 квітня. Сьогодні випуск ви побачите. Хмельничани попрощалися з загиблим на Донбасі бійцем операції Об'єднаних сил Миколою Неживим. Хмельничани вшанували пам'ять в'язнів фашистських концтаборів. 64 пішоходи оштрафували поліцейські за перехід дороги в невстановлених місцях від початку року. Загиблого на Донбасі бійця операції Об'єднаних сил Миколу Неживого хмельничани сьогодні провели в останній путь. 57-річний вояк 8 квітня під Авдіївкою зазнав смертельного осколочного поранення. Його тіло і обличчя були понівечені, тож прощатися з бійцем в закритій труні. Прощалися з захисником України на Майдані Незалежності. Микола Неживий, якого побратими звали Механік, на війну пішов добровольцем у 2014-му. Починав з батальйону «Айдар». За 5 років служив у 4 бойових підрозділах, які були на передовій фронту. 2 лютого цього року Микола Неживий підписав контракт на службу у 93-й бригаді. Його побратим з позивним «Охотник» каже, Механік був відчайдушним вояком. Механіка я знаю, він ігрійний завжди був. Завжди веселий такий був. Помню на бес, як він виїхав, відбивав атаку сепарів, було, як зараз помню. Я кричав, що він виїжджав звідти з Беху, як зараз помню. Кажу до нього, що тебе, каже, там завалять, то нічого, кажу, якщо Беху підіб'ють, а тебе можуть тоді посадити, як зараз помню. Він виїхав тоді. Серце стискається, тому що Україна втрачає найкращих своїх синів. Не цінуючи свого життя, віддавати його в ім'я нашого майбутнього, в ім'я вільної і незалежної України, це можуть, на жаль, сьогодні, це можуть зробити тільки одиниці. Особисто знав загиблого бійця керівник Центру допомоги учасникам АТО Володимир Шубковський. Ще недавно, фактично, він був вдома, він 25 березня, дружина його, ну, фактично, проважала на залізничному вокзалі, я також їх там зустрів, я також його бачив 25 березня цього року. А от вже 8 числа ми його втратили. Світла – гарна людина, це патріот, це доброволець. В нього були поранення, в нього була не одна контузія ще з початку війни. Я його допомагав там в медичному форматі. У загиблого залишилася родина, вдова й діти. Володимир Шубковський каже, їхня громадська організація допомагатиме сім'ї, якщо буде потрібно. Сім'я зараз правильно впорядкувати документи, звернутися за статусом сім'ї загиблого, оформити документи на те, щоб, я не знаю, отримати грошову компенсацію від держави за втрату. У відсотковому еквіваленті це 750% від прожиткового мінімуму громадян на 1 січня поточного року. Проводжали бійця навколішки. Із Майдану Незалежності труну з Миколою Неживим виносили зі словами «Слава героям, герої не вмирають». Відспівували загиблого в соборі Андрія Первозваного. Поховали на Алеї Слави, кладовище в мікрорайоні Ракове. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля-Центр». До братської могили військовополонених сьогодні, в Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів, на території військової частини мікрорайоні Ракове хмельничани поклали квіти і вшанували в'язнів концтаборів. На місці братської могили колись був концтабір. Ділиться голова ветеранської організації мікрорайону Книжківці Валентина Коляденко. Він тут довго був, цей табір, і дуже багато людей загинуло, дуже. А хоронили, як їх хоронили, їх такою тачкою з дерев'яними колесами складали в стоси, отак, а потім отак поперек, в 3 ряди. І що дивувало людей, що в них очі були відкриті, рот відкритий, і вони настільки виснажені були, що вони нагадували скелети. Велика яма викопувалася, і туди завозились, і складали в кілька рядів, і посипали чимось білим. І поки цю загружали, то другу яму полонені для себе копали. 65 тисяч військовополонених, 35 національностей було поховано в братській могилі. Ті роки для цих людей була велика вітчизняна війна.
Киргизы, білоруси, євреї. Ви тут можете побачити, люди приїжджають по цей день. 35 національностей. З теренів колишнього Радянського Союзу шукають своїх. Андрій Гуманний, Анна Чесановська, новини Поділля Центр. Понад 30 прикордонників України сьогодні розпочали практичні навчання на базі Національної академії прикордонної служби в Хмельницькому. Подібні збори для керівників вогневої підготовки регіональних управлінь і органів охорони кордону проводять тут вперше. Про це каже директор департаменту особового складу адміністрації Державної прикордонної служби України Микола Маланчій. Як відбувається навчання, бачила Леся Боровець. Прикордонники вдосконалюватимуть навички стрільби на практиці протягом 5 років, моделюючи можливі ситуації під час бойових дій, говорить заступник директора департаменту особового складу адміністрації Державної прикордонної служби України полковник Олег Фігура. Під час цих зборів повністю розглядаємо тенденції щодо виконання вправ стрільб на наступний рік. Розглядаємо курс стрільб. Наше завдання сьогодні – зробити так, щоб офіцери отримали певний досвід роботи для навчання підрозділів в цілому. Військовослужбовці на навчальному полігоні прикордонної академії працюватимуть середніми і великими групами, а не одноосібно, додає Олег Фігура. Складність заключається в тому, що одночасно багато людей виконують вправи стрільб, знаходячись поруч один з одним. Наше завдання – навчити їх стріляти одночасно, виконуючи завдання, але у тому числі зберегти здоров'я військовослужбовців і не поранити їх. Курс, який опановують прикордонники цього разу, має особливості, каже директор департаменту особового складу адміністрації Державної прикордонної служби України генерал-майор Микола Маланчій. Даний курс проводиться вперше з залученням і практичних фахівців, і нашої кафедри вогневої підготовки Національної академії. Керівники структурних підрозділів, які сьогодні проходять підвищення кваліфікації в Національній академії, після завершення цього курсу будуть безпосередньо організовувати та здійснювати заходи органу охорони кордону. За контрактом в Луганській області служить офіцер Лисичанського прикордонного загону Артур Карпов. Розповідає, що отримані знання передаватиме особовому складу. Для цього спеціально прибув на навчальні збори. Ми займаємося з особовим складом, з їхньої вогну, навчаємо їх, як правильно стріляти, взагалі по поводженню зі зброєю, і сюди прибули для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, тобто здобути якісь нові знання, нові підходи до викладання, можливо, на базі нашої академії. Практичні збори для офіцерів вогневої підготовки проводять раз на рік. Цьогоріч офіцерів навчають на базі Національної академії прикордонних військ, каже генерал-майор Микола Маланчій. Додає, в Україні 4 заклади, де військові підвищують навички. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, головний навчальний центр підготовки особового складу в Черкасах, кінолічний навчальний центр в Великих Мостах і навчальний тренувальний центр морської охорони в Ізмаїлі. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Позбавлення волі строком до 6 років загрожує особі, яка вчора надіслала повідомлення про замінування 2 торгових центрів у Хмельницькому. Про це розповіла прес-секретар Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, наразі правоохоронці розшукують людину, яка надіслала електронного листа до дирекції торгових центрів «Квартал» та «Оазис» з повідомленням про замінування. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Наразі працівники поліції працюють над встановленим установленням. Нагадаю, вчора близько 17-ї години до торговельного центру «Квартал» надійшло повідомлення про замінування. Ще одне повідомлення про вибухівку у торговому центрі «Оазис» надійшло о 17:30. Людей евакуювали, вибухотехніки провели обстеження, роботу торгових центрів відновили в 21-й годині. Вибухонебезпечних предметів поліція та сапери не виявили. 8 пішоходів спинили за порушення правил дорожнього руху патрульні на проспекті Миру Хмельницькому під час сьогоднішнього рейду. Від початку року в обласному центрі поліцейські оштрафували 64 пішоходи за перехід дороги в нестановлених місцях. Про це повідомила інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Хмельницької області Людмила Стрембіцька. За перехід проїжджої частини в забороненому місці передбачений штраф – 51 гривня. За 50 метрів розташований підземний перехід –
Пішоходи все-таки переходять дорогу в невстановленому місці, наражаючи на небезпеку як себе, так і інших учасників дорожнього руху. Пішоходи по-різному реагували на зауваження поліцейських. Одні – агресивно. За дану статтю передбачений штраф у вигляді 51 гривень. Як ви спілкуєтесь з працівником поліції? Скажіть, будь ласка. Хтось каже, що поспішав. Там мене сестра чекає, вона подзвонила, то я під'їхати, я думала, бігом, бо в неї буде дуже спішить. Спішу, ребята, на автобус йшов, я бігом хотів сісти на автобус. За словами інспектора зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Людмили Страмбіцької, під час профілактичних заходів пішоходів-порушників не штрафували, лише попереджували. Ми працюємо з пішоходами, ми роздаємо їм буклети, де розповідаємо про те, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, що перехід дороги не встановленому місці. Це порушення правил згідно статті 127 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І санкція статті передбачає штраф у вигляді 3 неоподаткованих мінімумів громадян. У Хмельницькому 4 місця, де пішоходи масово переходять проїжджу частину в невстановленому місці, каже Людмила Страмбіцька. У місті Хмельницькому є декілька місць, де люди масово порушують правила дорожнього руху. От ми бачимо тут зупинка темп. Це біля міської лікарні по вулиці Шевченка, біля Либідь Плази в центрі міста, біля підземного переходу. І з Кам'янецької поворот на вулицю Інститутську. Там теж є таке місце, де люди масово переходять через дорогу. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. 24 порушення правил рибальства на 14 тисяч зафіксували інспектори управління Державного агентства рибного господарства Хмельницької області. Про це розповів начальник управління Андрій Полудняк. За його словами, за незаконний вилов під час нересту передбачено штраф у розмірі 680 гривень. За рибу, яка занесена до Червоної книги України, штраф 10 тисяч гривень. На Дністровському водосховищі були затримані порушники на плавзасобі, які займалися незаконним виловом водних біоресурсів. Серед іншого було обнаружено в них червонокнижний вид риби верезу причорноморський, що відноситься до Червоної книги України. Один з порушників пред'явив посвідчення громадського інспектора екології. Станом на сьогодні направлений запит, чи дійсно він є їхнім громадським інспектором, чи ні. Завтра у Хмельницькому з 19-ї години тимчасово перекриють рух транспорту на вулицях Проспект Миру, Свободи, Зарічанська і Бандери. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За його словами, пов'язано це із проведенням пішої ходи «Хресна дорога», яка стартує від храму Христа Царя Всесвіту, що на проспекті Миру. Учасники ходи планують театралізоване дійство із 14 зупинками, кожна з яких символізує певну подію шляху Ісуса. Встановити рекорд України планують на відкритті туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. Про це розповіла директорка Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, на відкриття сезону 19 квітня організатори закупили 40 тисяч червоних намистин. За годину до початку кожен може зробити собі сам прикрасу і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Розраховують на 5 сотень учасників. «Подільське намисто» – візитівка цьогорічного туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. На відкритті туристичного сезону організатори закликають кам'янчанок, гостей міста одягти вишиванки і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Для цього ми закупляємо понад 40 тисяч червоних намистинок. За годину до початку дійства всі бажаючі зможуть власноруч виготовити собі прикрасу. А далі відбудеться неймовірний фольклорний обряд, учасниками якого стануть більше 5 сотень подолянок і навіть міська ратуша. Ми сподіваємося, що саме це дійство із Подільським намистом зафіксує ще один рекорд України – найбільша кількість жінок і дівчат в українському намисті. Альона Козема додає, ключовими подіями туристичного Кам'янця у 2019-му стануть 235-річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої обітниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця України 2019. Протягом 3 днів офіційного відкриття сезону відбудеться близько сотні заходів та акцій. Наостанок нашого випуску нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали в мережі YouTube на нашій офіційній сторінці в Facebook та на нашому сайті. До побачення!